Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Соломія Струс. У розгляді справи мами 5-річного Рената Анни Хасан Тернопільський окружний адміністративний суд оголосив перерву до 18 вересня. Зазначу, жінка подала позов, аби скасувати наказ управління освіти і науки Тернопільської міської ради щодо оплати іногородніх дітей за навчання у дошкільних навчальних закладах міста. Більше інших документів ви не бажаєте. Матеріалів справи Тернопільської міської ради. Суд оголошує перерву у розгляді даної справи у підготовчому судовому засіданні до 10.00 18 вересня 2018 року. В нас вимагають оплату за садочок тих 1215 і харчування. Це для нас дуже велика сума. Наприклад, як для мене, я сама з дитиною, щоб заплатити такі суми, це забагато для нас. То, що ми не прописані, це одне. Я офіційно працевлаштована, також платимо податок в міський тернопільський бюджет. Ми не могли стояти осторонь адвокатури для того, щоб такі беззаконня подальшому продовжувалися на Тернопільщині, в Тернополі, і пред'явили відповідний позов, сприяли в пред'явленні відповідного позову, в даному випадку матері Хасана Рената, яка виступає його законним представником, а вже відповідно я як адвокат представляю її в цьому процесі. Цей наказ, крім того всього іншого, запроваджує трирівневу дискримінацію. Дискримінацію за місцем проживання, бо ми кажемо, що ті, хто проживають не в місті, хто зареєстровані не в місті Тернополі, вони мають оплачувати, тобто за місцем проживання відбувається дискримінація. Дискримінація за місцем роботи, бо працівники комунальних служб звільнені від такої оплати, і дискримінація за майновим статусом. Понад місяць для цієї справи є надто тривалим, тому що починається навчання, і як і вже було, батьки вимагатимуть сплати коштів, хоча наказ і оскаржується. Тому ми пред'явимо відповідні заяви про зупинення дії оскарженого наказу до моменту набрання рішення в законну силу, оскільки ми маємо пам'ятати, що не тільки цим судом закінчиться, а скоріше за все буде подана апеляція, а Львівський апеляційний адміністративний суд дуже довго слухає справи, це може бути і понад півроку. Тому нам дуже важливо зупинити дію оскарженого наказу, щоб ми просто зафіксували цей спір на даний час, і ніякі протиправні дії не могли бути вчинені до малолітніх дітей. Сторона відповідача, представник Тернопільської міської ради, відмовився коментувати засідання суду і не назвав свого прізвища. Зазначу, 7 червня 5-річного Рената Хасана вихователі не впустили у дитсадок номер 20 через те, що його мати не заплатила за навчання. За наказом міського управління освіти, з 1 червня іногородні діти з населених пунктів, які не підписали угоди про міжбюджетний трансфер і не оплачують навчання своїх жителів у Тернополі, за відвідування дошкільних навчальних закладів у місті мають платити 1215 гривень. Сьогодні о 10-й ранку в Києві під стінами Міністерства фінансів України розпочалась пацієнтська акція «Мінфін запали свічку». Пацієнти, хворі на первинні імунодефіцити та ювенільний ревматоїдний артрит, вимагають фінансування на закупівлю ліків для дорослих пацієнтів. Наразі за державний кошт лікують лише дітей з цими захворюваннями. Після досягнення 18-річного віку пацієнти мають купувати ліки за власні гроші. Більшість пацієнтів через непідйомну вартість лікування припиняють терапію. Про це нам розповіла Ольга Меош, представник громадської організації «Рідкісні імунні захворювання» і мама 18-річної дівчини, яка хворіє на первинний імунодефіцит. Більше про це дивіться о 17-й годині. 35 дорожньо-транспортних пригод із смертельними наслідками трапилось в області за 8 місяців цього року. Найчастіше до аварійних ситуацій на автошляхах, за словами начальника відділу патрульної поліції в області Андрія Петрука, призводить порушення правил безпеки учасниками дорожнього руху. На території Тернопільської області від початку року скоєно 1216 дорожньо-транспортних пригод, з яких 216 потерпілими, в яких 35 осіб загинуло та 290 отримало травми. Основними причинами дорожньо-транспортних пригод це є перевищення безпечної швидкості, порушення правил маневрування, порушення правил проїзду нерегульованих пішохідних переходів. Для того, щоб убезпечити себе та своїх рідних від дорожньо-транспортних пригод, необхідно перш за все чітко дотримуватися правил дорожнього руху. Богдан Федорівський з Бучача має досвід кермування не тільки українськими, а й європейськими автошляхами. Він каже, якби учасники дорожнього руху в Україні поважали один одного, аварій було б менше. На рахунок, наприклад, Тернополя, усього міста, де я теж часто їжджу,
Це є некультурне поводження водіїв. Часто водії нехтують не просто правилами дорожнього руху, які є офіційні, там написані, а ще простою, наприклад, такою, як, от, наприклад, пропустити машину, бачачи, чи, наприклад, коли людина перестроюється, водій перестроюється з одної полоси в другу полосу, наші водії досить некоректні. Водії і учасники руху, вони себе зараз трохи вільніше почувають. Дати більше прав поліції, але з тим наголосом, що менше, щоб не спекулювала поліція. Зараз у Центрі дозвілля та молодіжних ініціатив імені Довженка у Тернополі відбувається захід для учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Сьогодні для них організували зустріч із переможницею всеукраїнського конкурсу краси та особистості «Перша леді 2018» в Тернопільській області Андріаною Бормітською. Там перебуває Світлана Лазорик. Дивіться її репортаж о 17-й годині. Зазначу, проект «Єднання поколінь» діє у Тернополі із жовтня 2017 року. Це ініціатива для людей похилого віку. Організатори щотижня влаштовують для них зустрічі з цікавими людьми, майстер-класи та перегляди фільмів. І до новин спорту. У Тернополі триває шостий всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби пам'яті колишнього президента Федерації Тернопільської області Євгена Ворка. Сьогодні другий день змагань. Як повідомив наш кореспондент Тарас Бурак, який перебував на місці події, тернополянин Володимир Войтович, який змагається у категорії 55 кілограмів, виборов третє місце, обігравши спортсмена з Луганської області. Також сьогодні змагався тернополянин Олег Дикий, категорія 60 кілограмів. Він програв супернику з Краматорська. Мені сподобалось, я з ним борюся перший раз. Те, що я хотів спробувати, що я намагався зробити, я то спробував. Ну, не вистачило мені зовсім чуть-чуть. Надіявся, що краще виступлю. Набагато. Ну, але це я надіявся, вже бачу результат і бачу свої помилки, над чим я буду ще більше працювати. Тобто, тільки по хаті тепер треба, щоб на слідуючий раз бути кращим за всіх. Це всього лише третє місце. Хотілося б більшого, хотілося б першого. Тим більше знаючи, що можна було. Дуже сильний суперник попався мені. Другої стадії, чемпіоном світу боровся. Все добре було, виконав вказівки тренера, тому став третім завдяки підтримці, завдяки підказкам тренерів, за цією атмосферою, це рідне моє місто. Як можу бути без медалі, відповідальність залежала на мені. На цю годину у мене все. Більше моя колега Ірина Терлюк розповість о 17-й годині.